Оформлення свята – досить творча, креативна та прибуткова справа, тому сьогодні ця індустрія, як і багато інших, має переповнений ринок та величезний вибір. Для підприємця тут головне не загубитися серед інших колег та зуміти виділитися і запам'ятатися чимось незвичайним та оригінальним. Студія повітряних кульок, яку ми відвідали, одна з перших у нашому місті, проте досі має лідируючі позиції та користується популярністю далеко за межами регіону. Заснували її сімейна пара Юлія та Андрій Савченки. Подружжя у святковому бізнесі вже 10 років. За цей час з невеликого магазину канцтоварів зробили цілу святкову студію. Сріблясті та золоті, маленькі та великі, сюрпризами всередині та у формі героїв мультфільмів. Це чарівний світ повітряних кульок. Тут за бажанням можна зробити цілі композиції, придбати листівки та цікаві речі для оформлення будь-якого свята. А почалось все одразу після закінчення університету. Андрій та Юля відкрили свій перший магазин канцтоварів, згодом звернули увагу і на повітряні кульки. Ну, посоветовали внедрить в ассортимент шары, как у всех, кто занимается канцтоварами, практически есть шарики в ассортименте. Попробовали потом надуть один, второй, третий и понеслось. Начали обучаться, учиться, ездить на семинары, тренинги. Звичайно, на початку були і свої складнощі, зізнається подружжя. Бізнес потребує інвестування, часу та постійного самовдосконалення. Первоначально ми займалися на дому. Це маленьке поміщення, нам не вистачало місця, маленький дитина. Тобто потім вже ми вирішили розширитися. Тобто дополнительні затрати на аренду, на налоги. Тобто потрібно було наробити свою клієнтську базу. Звичайно, як і решта бізнесу, студія повітряних кульок зазнала втрат під час пандемії коронавірусу. Проте, зазначають її власники, такий період це новий поштовх до розвитку справи. Тобто для нас це переход на круглосуточна доставка у нас була, тобто це стало більш востребовано як доставка. Тобто праздники, закриті всі дитячі центри, тобто наоборот, ми хоча б домой, але ми доставляли дітям радість і взрослим. Також у нас ми почали вводити бонуси клієнтів, тобто якісь фішки. Тобто безплатна доставка у нас на період карантину була і є зараз теж для определеного виду заказів. Це подарки нашим клієнтам. Тобто ми дарили маски, коли був з ними жорсткий дефіцит, ми дарили кожному заказу маски. Во вторую волну Вітамінні набори. Вітаміни. Лимони, яблуки, орешки. Для підтримання імунітету. Потім ми ввели антиковідний костюм в виде мішки. Повністю чоловік був придетий як в костюмі, була безпечність для дітей. В асортименті кульки виробництва Італії, Бельгії, Америки та сертифікованого Китаю. Подружжя Савченків першими у нашому місті почали робити такі великі коробки з сюрпризами, букети з повітряних кульок. А нещодавно з'явилася ось така напівпрозора кулька із сюрпризом всередині. Вот сейчас достаточно популярны вот такого плана шары. Внутри могут быть настоящие деньги. Здесь, конечно, это бутафория. Также в такие шары мы помещаем конфеты, живая роза, может быть, то есть цветок, несколько цветков. И популярные мягкие игрушки тоже для деток. То есть сама игрушка может быть внутри шара. Ну, это вначале подарок, потом можно его лопнуть и уже играться игрушкой. Крім новинок, у студії представлено більше 500 видів повітряних кульок різного розміру та форми. Есть без рисунка, есть с надписями, с приколами, с детскими рисунками, изображениями, на выписку, конечно же. Ну, в общем, тематика разнообразная. К любому празднику мы всегда подбираем клиентам все возможные варианты, и мы всегда приходим к классному решению, к классной композиции. Сьогодні студія розширила послуги. Тут можна придбати латексні або фольговані кульки, нанести будь-який малюнок, текст або зображення, прикрасити різним напиленням або конфеті. Всі кульки оброблюються спеціальним розчином. Він абсолютно не шкідливий для дітей. Завдяки цьому кулька може триматися у повітрі до одного тижня. Латексні шари ми всі обрабатуємо спеціальним поліміром, благодаря которому увеличивается срок польоту шаров. Тобто, якщо без нього шари літають в середньому 10-12 часов, то з обробкою від суток і більше. В среднем в зимнее время, ну это в районе 2 недель может пролетать шар, до месяца. Некоторые клиенты нам говорят, что летают около месяца и уже надоедают. В летнее время, так как жарко, это плохо сказывается на длительности полета, но от суток в среднем 3-5 дней также шары летают. Ну, фольгированные шары заведомо от недели летают и больше. Ну, мы все обрабатываем, чтобы продлить радость от полета воздушного шарика. Вот это, допустим, у нас как бы выставочный образец, он уже у нас более недели летает. Серед цікавинок і ось такі кульки з грошовою стрічкою. Вони тільки набувають своєї популярності та можуть послугувати чудовим подарунком на день народження або інше свято. Студія – це сімейний бізнес і допомагає подружжю у цій справі маленька донечка Маша. Дівчинка вже встигла стати справжньою зіркою Інстаграму.
так уже привыкли, мы уже не знаем, не понимаем, как это работает отдельно, скажем так, да, потому что постоянно вместе, уже по-другому пока себе не представляем работу. Это хорошо. Яскраві, різнокольорові кульки на будь-який смак, приємні бонуси та призи від студії і, звичайно, незабутні емоції. Це запорука успішного бізнесу сьогодні. Головне, вся родина отримує задоволення від своєї справи та робить це щиро і старанно, адже організація святкового настрою – справа тонка, вона потребує уваги та правильного підходу до кожного клієнта.